В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. У студії Валерія Миронова. Вітаю вас. І зараз розповім, які погодні умови чекають нас у неділю, 23 серпня. Тож цього дня суха та малохмарна погода спостерігатиметься на північно-східній та південній частинах країни. Західну частину знову полонитимуть грозові дощі. Середня температура в день від 20 до 31 градусу. Далі детальніше. Кияни зможуть милуватись чистим та сонячним небом лише зранку. В другій половині дня хмари таки затулять небосхил. Опадів не передбачають. Температура в день плюс 21, плюс 28. Максимальні нічні показники плюс 17. В Донецьку ясне небо привітає жителів вже зранку. Таким і залишатиметься до вечора. Ніякі хмаринки не зіпсують сонячного настрою, опадів не передбачають. В день плюс 21, плюс 28. Вночі буде прохолодно, синоптики прогнозують плюс 13 градусів. В Новоазовську також буде сонячно зранку та до вечора, тож можна планувати відпочинок. Денні показники від 22 до 28 градусів, вночі плюс 18. У Бердянську цього дня сонячна та ясна погода порадує до вечора. Опадів не очікується. Денні показники від 21 до 25 градусів. Вночі термометр покаже плюс 20. Небосхил у Мангуші буде ясним продовж дня. Хмари не наважаться здивувати своєю появою. Синоптики опадів не передбачають. В день температура від 22 до 27 градусів. Вночі буде свіженько, плюс 18. У селищі Нікольське ранок буде прохолодним, тож накиньте на плечі ковтинку, плюс 17. А безхмарне чисте небо триматиметься протягом усього дня, без опадів. Температура в день плюс 22, плюс 28 градусів. Вночі термометр покаже до 18 градусів тепла. І про погоду у нашому місті. В Маріуполі прохолодний ранок почнеться з ясного неба. Хмаринки не докучатимуть нашим жителям, а сонячні промінчики бавитимуть нас своїм теплом весь день. Опадів не прогнозують. В день стопчик термометра покаже від 23 до 28 градусів. Вечір подарує свіжість повітря та дасть можливість перепочити. Плюс 18. Атмосферний тиск 757 міліметрів, вітер південно-східний 2-4 метри на секунду. Така чудова сонячна погода чекає нас у неділю, 23 серпня. На цьому у мене все. З вами була Валерія Миронова. Бажаю всім чудового настрою та затишного недільного вечора. Залишайтеся з нами на телеканалі «Сігма».